Рівень підготовки до опалювального сезону на Прикарпатті складає 95-97%. До роботи в зимових умовах підготовлено майже 4 тисячі житлових будинків області. Відремонтовано 319 покрівель, 54 системи гарячого водопостачання, 329 систем холодного водопостачання, проведено формування 183 опалювальних систем і відремонтовано 263 електрощитові у будинках. До погіршення погодних умов готові заклади освіти та лікарні. До осінньо-зимового періоду підготовлено 759 шкіл, 286 дитячих садків та 728 закладів охорони здоров'я, що складає 96,7%. Втім, залишаються проблеми зі сплатою рахунків. Заборгованість прикарпатців за постачання та розподіл газу становить 244 мільйони гривень. За постачання тепла та гарячої води – 127,2 мільйони гривень. За постачання електроенергії – 88,9 мільйонів гривень. За управління багатоквартирними будинками – 67,8 мільйонів гривень. За водопостачання і водовідведення – 61 мільйон гривень. Всіма нашими підприємствами, яким тариф затверджує орган місцевого самоврядування, затверджено тарифи на новий опалювальний сезон. Також відмічу, що в новий опалювальний сезон заходить Калузька ТЕЦ. Від Калушу до теплосервіса передано її на обслуговування 144 будинка. І 63 будинки знаходяться на обслуговуванні Калуш-водотеплосервісу. Також до зимового періоду вже встигли підготувати 787 котелень, а у Богородчанське підземне сховище було проведено вкачування газу. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».